Радий вас вітати, я пастор Олександр Чіганцев, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слухаючи істин і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Читаючи Писання, хочу поговорити про силу молитви батьків на прикладі історії про Моїсея. Коли батьки відпустили корзину з немовлям у річку, його старша сестра пішла подивитись, що з ним буде. Коли донька фараонова знайшла дитину, то сестра Моїсея запропонувала доньці фараоновій піти покликати годувальницю з євреянок. Дівчина пішла і покликала матір немовляти. Дочка фараонова сказала їй: «Візьми немовляце і вигодуй його мені, і я дам тобі плату». Жінка взяла немовля і годувала його. Мати Моїсея була його годувальницею у палаці фараона. Вона проводила дуже багато часу із своїм сином і спромоглася донести йому істину про обраність ізраїльського народу. Її розмови, молитви та вчення перетворили звичайні обов'язки годувальниці в важливий інструмент для Божого плану. В серці Моїсея народилась віра. Та він відмовився називатися сином дочки фараонової і захотів краще страждати із народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Коли Моїсей став дорослим, він відмовився називатися сином доньки фараона. Обрав шлях труднощів, але з народом Божим. Це рішення було наповнене внутрішньою силою, яка прийшла від материнського наставництва та духовного впливу. Отже, історія Моїсея свідчить про те, що проповідь матері та її молитви виявилися сильніші за єгипетську систему. Нехай ця історія буде для вас натхненням і нагадуванням про важливість духовного виховання та впливу, які мають молитви та віра матері.